Котельника залишили без спортклубу. Депутати Львівської міськради не надали в оренду Андрієві котельнику приміщення для спортивно-оздоровчого клубу. Голосування проекту ухвали перенесли. Він передбачав надати благодійному фонду екс-чемпіона світу з боксу нежитлові приміщення площею майже 500 квадратних метрів. Термін оренди – 25 років. Плату за користування цими приміщеннями пропонували символічну – 1 гривня на рік. Що стосується оренди, оренду я платити не буду, тому що, самі розумієте, я вкладаю не інвестора гроші, а свої власні кошти для того, щоб зробити, можна так сказати, спільну справу. Тобто місто мені допоможе приміщенням, а я готовий вкласти свої особисті гроші для того, щоб діти мали змогу займатися боксом, зокрема спортом. Такого рішення міської влади котельник не розуміє. Каже, що готовий вкласти в реконструкцію занедбаного приміщення 150 тисяч доларів. Обіцяє, що діти займатимуться безкоштовно. Для дорослих встановлять клубну плату. Окрім занять боксом, буде ще й тренажерний зал. Наразі екс-чемпіон не перестає сподіватись на позитивне рішення. Наступного тижня планує зустрітись з представниками міської влади, щоб таки досягти компромісу.